Дорогі отці, брати та сестри, дорогі українці, закарпатці, дорогі наші гості, переселенці, сердечно дозвольте від імені громади Почаївської Української Православної Церкви та учасників соціального проєкту «Я хочу жити» та сестринства на честь святителя Нектарія Ягінського та молитвенників неусипної псалтирі поздоровити вас всіх із Пасхою Христовою. Я сердечно від душі в ці дні, котрі переповнені особливою благодаттю Божою, коли у Страсний тиждень ми себе уявляли і Петром, апостолом, який три раз відрікся, а потім плакав і Господь йому простив. Ми сьогодні споминаємо і апостола Фому, який також хотів осязати рани Христа, і Господь сказав йому: прийди і віщ. Ми сьогодні споминаємо і того ж самого плачевного Іуду, якого Господь до останнього в горниці тримав до поцілуя біля себе і сказав апостолам: не трожте його, нехай він буде поміж нас. Господь готовий кожного прийняти і кожного простити. Саме головне, що ми тільки хотіли би покаятися, увірувати, своє життя направити до добра, до миру, до Христової перемоги. Но з такою тільки різницею, щоб вони, як Іуда, не покаятися і уйти у вічність в ад, а щоб покаятися і щоб виправити своє життя і жити богоугодно по заповідям Божим, по заповідям любві. Я сердечно від душі поздравляю вас із пасхальною перемогою, тому що Христос – це є Пасха вічності. Христос – це є дорога життя. Хто вірує в мене, каже Христос, ніколи не зазнає смерті. Тому у цей час випробувань ми бажаємо для усієї земної кулі, щоб попросили в Господа благословіння на те, щоб у світі був мир і в нашій державі Україна, за те, щоб ми одержали перемогу над ворогом, за те, щоб запанував мир, мир Христовий і мир в нашій державі Україна. Мир усім, єднання і Божої благодаті. Христос воскрес, воістину воскрес!